Давайте, Львівська область. Я люблю ключно. Луганськ, є. О, три людини. Тепер давайте так. Миколаїв, є. Дві людини, о, є. Полтава, є. Один хтось. Черкаси. О, тут ще значно більше. Чернігів. А ну дивись, я сьогодні їх бачу. Донецьк. Написано, не збивай, я ж білявка, розумієш? Я, а я типу, блін, чорна, я вдивати. Харків є! Вінниця! Хмельницький є! Чернівці! Файне місто, Тернопіль є! А тепер Крим! Херсон Республіка, я з братором навіть. Місто, яке ніколи не спить, вам респект. Вони ж там. Тепла і неймовірна. Одеса є? Є. Суми! Ось там такий голос, як в мене. Запоріжжя! Ну і що, лишаються наші... Івано-Франківськ є? Давайте так. Волинська область. Луцьк мається на увазі. Тепер дивись. Житомська. Рівне! Ні, ну, звісно, у нас один автобус, а ви двома і один з них. Хто вам лікар? Хто у вас організатор? Чувак, який себе Ісусиком називає. А в нас організатор, друзі Тарасика за тими йолки-палки. У нас більше, у нас тепліше, у нас атмосфера краще. Ти хочеш помиритися? Помиритися в чим? Власне, бітом від Тарасика. Російські явно тебе більше, ніж у мене. Артизонатор? Мовчи, повториться історія минулого тижня. Республіка, ви є! А тепер я попрошу справді відгукнутися тих, хто справді сюди приїхали, а вже потім ви, ну, маю на увазі всі українці, які з'їхалися з усіх областей, а ми ще не всі казали, так? З усіх областей, а, стоп, Закарпатська область. О, є кілька. Дефірамка. Дефірамка. Тепер дивіться. Білорусь. Росія є. Одна. Ну, я знаю кількох, я ще з одним познайомився, ви сьогодні групи республіки сповідають мене звати. Молдова! Є! Дивись, є, справді є. А тепер республіканці, українці, поплодуйте всім людям, які приїхали сюди не з України. Вони цього заслуговують. Це вам, Білорусія, Молдова, Росія. Якщо є поляки, точно так само вам, ви заслуговуєте цих області. Люди, ви підтримуйте фестивальний рух України, тому що якщо не буде вас, не буде цих фестивалів, і нам, українцям, не буде чим гордитися. Дякую вам, Республіка, за це. Величезне, величезне дякую.